Дорогі українці-українки, коротко про цей день. Максимум уваги зараз Харкову, енергетичній ситуації, підтримці людей, бізнесу в місті в області, максимум протидії російським планам щодо Харкова. Ми працюємо з партнерами для того, щоб зміцнити ППУ. Провів сьогодні ставку, де тематика Харкової області була основною. Доповідали головком і командувач повітряних сил. Звичайно, увага усім. Іншим напрямком захисту нашої держави і людей. Я дякую кожному солдату і командиру, які роблять все можливе для того, щоб наші позиції зараз були сильними, щоб навіть за умов дефіциту снарядів наші підрозділи могли знищувати окупанта. І з цієї точки зору виробництво дронів, постачання дронів справедлива та вчасна. Логістика це ключові речі. Наша армія має бути настільки технологічною, наскільки це можливо. І кожен, хто працює заради цього, робить велику справу для України. Головком на ставці доповів по всьому фронту, по критичних напрямках чітко визначено, як діяти. Друге, провів нараду. З урядовцями та командою офісу щодо можливості підтримати зараз Харків, інші міста і громади області. підтримати соціально, підтримати економічно. Я чекаю детальних та оперативних пропозицій від урядовців. Була сьогодні доповідь щодо нашої можливості скоротити дефіцит електрики в Харкові та щодо стану всієї енергетичної системи. Дякую всім нашим енергетикам. Кожній ремонтній бригаді, всім, хто відновлює систему, мережі, нормальне забезпечення людей, справжні молодці. Я вдячний кожному. Третє, наша зовнішня політична активність на цей тиждень та окремі заходи травня і червня. Ми обговорили зараз підготовку. Додамо Україні сили, триває робота і щодо нових оборонних пакетів. І щодо нових кроків тиску на Росію зараз у нашому місті Білопілля Сумської області триває рятувальна операція після російського удару керованою авіабомбою просто по центру міста. Багато пошкоджень, міської забудови є поранені станом на цей час відомо про одного загиблого мої співчуття. Нам потрібно більше можливостей бити державу терориста у відповідь воєнних, санкційних, економічних, юридичних та інших можливостей. Окупант нічого іншого не розуміє. Тільки силу, тільки власні російські втрати. І ми повинні це забезпечити. Усі в світі, хто дійсно цінує мир та прагне миру. Я дякую усім, хто нам допомагає. Дякую усім, хто в бою на бойових постах, бойових завданнях. Дякую усім, хто зараз на тренуванні, щоб стати частиною сил оборони. Дякую усім, хто працює заради української сили. Слава Україні!